Крим наш, радіють деякі жителі Росії. Ми – Росія, запевняють деякі кримчани. Однак золоте руно, яке їм обіцяла окупаційна влада, так і не було знайдено. Аби зрозуміти, що ж хвилює кримчан сьогодні, достатньо зайти до лікарні або на ринок. Там можна почути розмови про маленькі пенсії та зарплати, та про величезні ціни. Переселенка з Криму Ольга Горохова. До окупації жила в Ялті. Тепер рідне місто відвідує практично як турист. Українка нещодавно повернулася з півострова. Ціни, якість товару та рівень життя шокували її. За это время мы потратили столько денег, сколько в Киеве за месяц мы не тратили. Только на еду фактически. Мы никуда не покупали никакие одежды, ничего. Покупали только еду, и мы просто за голову схватились. Одна чашка кофе в простом, в очень простой кафешке стоит 150 рублей российских. Вот поделите, если вы знаете, на какой коэффициент. Там, ну, примерно 2,5 сейчас это было. Эта цена за чашку кофе такого качества просто нереальная. И все кафешки пустые, пустые. Звичайна кримська родина – чоловік, дружина та дитина. Приблизний дохід такої сім'ї – 15-20 тисяч рублів на місяць. Половину цих коштів треба витратити на харчування та проїзд у транспорті. Приблизно 25% цієї суми кримчани витрачають на оплату комунальних послуг. На одяг, відпочинок, накопичення залишається ще чвертьмісячного бюджету. Це приблизно 5-7 тисяч рублів. І це ще оптимістичні розрахунки. Вже цього літа не кожна кримська родина може дозволити собі відвідати кінотеатр чи кафе. Моряк Дмитро Проскурін – переселенець з Криму, житель Керчі. Він виїхав з півострова у серпні минулого року. Про свої рішення не шкодує. Життя в українській столиці видається йому комфортнішим та дешевшим. Звісно, дешевше жити в Україні. Все-таки продукти у нас дешевші. У нас можна зайти от в той же АТБ, наш самий розпространений супермаркет, на 300-400 гривень можна на неділю, в принципі, купити їди. Якщо так, чуть-чуть подекономити навіть. Там это сколько там сейчас курс рубля, там в два раза больше. Там на 2000 рублей столько не скупишься. Ціни зростатимуть, а доходи знижуватимуться, вважає політолог Павло Кругляковський. Експерт пояснює, навіть якщо окупаційна влада таки побудує Керченський міст, на рівень життя кримчан це не вплине, адже українські ціни завжди були нижчими за російські. Крим попав просто в економічне пространство Росії, вищі зарплати, вищі ціни, ну і от постепенно воно так все виравнюється. Плюс, так, да, звісно, накладаються політичні якісь моменти і от така полублокада в тому числі. Експерти продовжують повторювати, нині в Криму добре живуть лише військові, поліція та деякі держслужбовці. Однак і у останніх зарплати скоротилися майже вдвічі, а ще почалися масові звільнення з посад. Це визнали і в керівництві самопроголошеної республіки. Ольга Неня, Христина Лазебник, Микола Тищенко, Сімферополь, Київ.